Поліцейські розшукують водія, який збив на смерть пішохода у Рівненському районі. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася увечері 22 березня у селі Городок. Не встановлений допоки водій збив пішохода. Останній загинув на місці. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що на вулиці Штенгеля в селі Городок невідомий водій, рухаючись з центру населеного пункту в напрямку автодороги Рівне-Луцьк, орієнтовно на автомобілі Audi сріблястого кольору, здійснив наїзд на пішохода 42-річного рівнянина. Чоловік ішов проїжджою частиною дороги у попутному із транспортним засобом напрямку. Унаслідок ДТП житель обласного центру отримав травми, несумісні із життям. Під час огляду місця події було вилучено уламки фари та лакофарбове покриття сірого кольору. А вже на автодорозі Київ-Коваль жителька Рокитнівщини потрапила під колеса автівки. Унаслідок ДТП, яка сталася теж 22 березня, 51-річну жительку села Карпилівка госпіталізували до лікарні. 56-річний житель міста Коваль, рухаючись в напрямку міста Київ, попри застосування екстреного гальмування, здійснив наїзд на пішохода 51-річну жительку села Карпилівка. В результаті зіткнення потерпілої з забоями грудної клітки та ушкодженням лівої ноги госпіталізували у Рокитнівську центральну районну лікарню. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Автомобіль із механічними пошкодженнями поміщений на територію Рокитнівського відділу поліції. В автомобілі рівнянина поліцейські вилучили зброю та боєприпаси. 22 березня близько 16-ї години на вулиці Гагаріна у Рівному виявили в автомобілі 45-річного жителя Рівного пістолет, 7 набоїв та вибуховий пакет. За оперативною інформацією, поліцейські поблизу кінотеатру на вулиці Гагаріна під час поверхневого огляду автомобіля Kia під керуванням 45-річного рівнянина виявили та вилучили пістолет, подібний до Шмайсера, 7 набоїв до нього та предмет зовні схожий на вибуховий пакет. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України відкрили кримінальне провадження. А вже на вулиці Міскевича 22 березня рятувальники гасили пожежу. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що осередок пожежі знаходиться на 5-му поверсі у двохкімнатній квартирі. Провівши розвідку, з'ясували, що горять речі домашнього вжитку на кухні. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. На приборкання вогню рятувальники подали один водяний ствол. Через пожежу в димовій пасті опинилися десятки мешканців верхніх поверхів будинку. Тому їх вогнеборці вивели на свіже повітря. Жертв та постраждалих на пожежі немає, а до гасіння залучили 4 одиниці техніки ДСНС та 14 рятувальників. Вогонь знищив меблі, пошкодив холодильник, закопотив стіни та стелю кухні. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.